табір – незмінний фаворит дитячого дозвілля. До того ж, віддалитися від батьківського контролю, робити перші кроки у доросле життя – саме те, що допоможе виховати впевнену повноцінну особистість, говорить психолог Антоніна Радченко. Саме колективний такий рух, нагляд дорослих, професійних, організованих дорослих – це для дитини є ситуація успіху, що дуже важливо в будь-якій діяльності. Сучасним дітям зробити вибір відповідно до своїх інтересів нескладно. Особливо допитливі і завзяті користувачі гаджетів навіть влітку обирають навчання. Проте у комп'ютерному таборі цей процес куди більш захопливий. Летний лагерь была идея изначально сделать для того, чтобы дети дома, да, не проводили бесцельно там свое время за компьютером в играх, а для того, чтобы компьютер стал для них уже инструментом самовыражения. Дети у нас учат, начиная с того, что такое компьютер, из чего он состоит, как правильно за ним, скажем, ухаживать, чтобы он не поломался, да, как его модернизировать можно под свои нужды. Тут моделювання і програмування роботів, друк на 3D-принтері, запуск у небо дрону, засвоєння навичок фотошопу і професійного монтажу. В майбутньому я хочу стати або програмістом, або все-таки ютубером. У мене вже є канал на ютубі, і у мене там вже 73 підписники, і я знімаю на різну тематику, чаще всього розмовні відео. А от вихованці Михайлівського кіноспортивного табору «Вітер змін» не уявляють своє життя без активного відпочинку, верхової їзди та гривастих друзів. Такий табір єдиний в Україні. До нього приїжджають з різних міст. Основний напрямок, звичайно, що це заняття кінним спортом, верховою їздою. Різні активні ігри проводимо, сплави на байдарках, на катамаранах по Ворсклі. Марк живе у Дніпрі і не уявляє своє літо без вітру змін. Хлопець вперше сів на коня у 3 роки. З часом набув необхідні навички, вивчив трюки і вже виборює нагороди на міжнародних фестивалях кінотрюкового мистецтва. Їздили на кентаври недавно, по Україні перше місце отримав. Із гаджетами в долонях чи верхи на коні, а може у бабусі в селі, де стиглі ягоди, вуличний футбол і розбиті коліна, літні канікули можуть минути будь-де. Головне, аби дитина почувалася комфортно та накопичила враження, додає психолог. Аліна Петренко, Антон Старишко, Олег Бондаренко для полтавських телевізійних новин.